Презентація нової концепції міжнародного мистецького пленеру «Кращий художник-2021» відбулась в рамках закриття виставки за результатами минулого року. Цьогорічний конкурс ювілейний. Вп'яте художники з різних країн змагатимуться за звання кращого. Окрім того, на презентації організатори представили каталог з репродукціями творчих робіт минулого року. Про умови конкурсу, дати проведення та учасників дізнавався Максим Березюк. П'ятий ювілейний міжнародний мистецький пленер «Кращий художник-2021» стартує у серпні. Організатори вже почали приймати заявки від претендентів на участь. Для цього потрібно надіслати на електронну пошту резюме фото від 5 до 10 власних робіт, а також картину, написану з натури, з обов'язковим підтвердженням авторства. Ми будемо сумніватися, ми попросимо художника намалювати будь-яку роботу, чи портрет, чи пейзаж, чи натюрморт, і зробити процес того, як він створює ця картина, чи фото, чи відео звідси. Тому що інколи виникають такі питання, що ми не впевнені, що це авторство належить саме цьому художнику, тому виникло такий момент. Тому що конкурс престижний, якщо 700 було 80 заявок в минулому році, а попало 30, то уявіть собі, там 20 чоловік на одне місце. В кінці березня журі, до складу якого входять професійні художники з усього світу, оберуть до 30 учасників, які і змагатимуться за звання кращого. Мета пленеру – формування іміджу України в світі як держави з культурним та художнім потенціалом. Головна родзинка цього пленеру – це те, що саме ті художники, які з'їжджаються на терени нашої області з всіх куточків світу, не лише України, вони малюють Вінниччину. Вони, їдучи звідси, вони привозять в свої країни, в свої міста частинку нашої області. І саме там вони розповідають, наскільки наша Вінниччина приваблива, наскільки вона чарівна, наскільки тут привітні і доброзичливі люди. Це виставка, міжнародна виставка «Кращий художник». Це з'єднує з різних країн, в тому числі і Україна, і Китай. Між двох стран розвивати не тільки економічні відносини, і культурні відносини. Україна теж багата країна, багата культура, багата історія. За результатами пленеру 2020 організатори презентували каталог, в якому зібрали інформацію про кожного з учасників, репродукцію творчих робіт, створених під час конкурсу. Максим Березюк, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.